50 років тому до влади в Камбоджі прийшли червоні khмери на чолі із Пол Потом. Прийшов він до влади з гаслами побудувати новий світ, без корупції, нерівності, світ, у якому всі знайдуть справжню свободу. Проте в історії його правління ознаменувалося геноцидом власного народу. Одразу після приходу до влади всі міста було знищено, жителів було загнано у села під приводом розкрадання майна народу, було скасовано гроші, товарний обіг, релігію, ліквідували інститут сім'ї. Почалися масштабні репресії, людей забивали палками до смерті, розстрілювали, катували та заштрикували мотиками. Країна стала єдиним концтабором. Унаслідок репресій загинуло біля 2 мільйонів камбоджійців. Було вбито до третини населення. Колись відомий другим Парижем Пномпень став пусткою. 3-мільйонне місто залишилося без жодного жителя. У 1979 році владу Пол Пота було скинуто, проте країною до 1991 року керував Хенг Самрін. За 30 років після падіння комунізму ВВП Камбоджі виріс у більш ніж 20 разів. ВВП на душу населення виросло майже у 10 разів, що, безумовно, можна вважати чудовим результатом. Проте у країні досі є багато проблем. На нашому каналі вже є десятки відео, чому соціалізм та комунізм не працюють. Камбоджа не виняток, і це ми спробуємо вам довести. Як владу захопили комуністи? Чому, попри повалення режиму Пол Пота, комуністи були при владі більш ніж 10 років? І до чого тут В'єтнам? І з якими проблемами зіткнулася Камбоджа після повалення комунізму? Та чи все так добре, як здається? Камбоджа – офіційно Королівство Камбоджа. Держава у Південно-Східній Азії на Індокитайському півострові. Межує з Таїландом на північному заході, Лаосом на півночі та В'єтнамом на сході. І має берегову лінію вздовж Сіамської затоки на південному заході. Починається історія Камбоджі у 3-5 столітті нашої ери. У 3-5 століттях на території сучасної Камбоджі та південно-західного В'єтнаму існували індійські держави – Фунан і Ченла. Khmerська імперія виникла як спадкоємець Ченли. Її офіційним заснуванням вважається 802 рік, коли Джаяварман II проголосив незалежність від Яви та став Девараджею. Під час його правління започатковано культ Бога-царя, що став основою політичної і релігійної системи імперії. Khмери розширили свої володіння, і з 9 по 15 століття імперія досягла розквіту. У 13 столітті тхаравада-буддизм, принесений місіонерами зі Шрі-Ланки, поступово витіснив індуїзм та махаяна-буддизм. У 1295 році за правління Індра Вармана III Тхаравада стала домінуючою релігією. Ангкор був політичним і культурним центром Khmerської імперії. У період свого розквіту у 12 столітті це було найбільше доіндустріальне місто у світі із площею близько 2980 квадратних кілометрів і населенням до 1 мільйона людей. У цей період були зведені такі архітектурні пам'ятки, як Ангкор-Ват і Байон. Проте у 15 столітті Ангкор почав занепадати. Він був розграбований сусіднім королівством Аютхая у 1432 році. Основними причинами занепаду стали екологічна криза, руйнування інфраструктури та війни. Після занепаду Ангкора територія, що колись входила до складу Khmerської імперії, поступово потрапила під контроль інших держав. Дельта Меконгу із кінця 17 століття перебувала під владою В'єтнаму. Це сталося через угоду між камбоджійським королем Чей Четтою II і в'єтнамцями, яка дозволила їм оселятися у цьому регіоні. У 1863 році король Нородом уклав договір з Францією, яка взяла Камбоджу під протекторат. Під час французького правління населення країни значно зросло, а внутрішні справи Камбоджі перебували під контролем колоніальної адміністрації. Після смерті короля Нородома у 1904 році Франція впливала на вибір наступних монархів. У 1941 році після смерті короля Мунівонга на престол зійшов Нородом Сіанук. У
У червні 1952 року Сіанук узяв на себе повноваження прем'єр-міністра, зупинив дію Конституції і оголосив воєнний стан. У 1953 році він поїхав на переговори до Франції щодо незалежності Камбоджі. Попри початкову відмову з огляду на напружену ситуацію в Індокитаї, Франція погодилась. І 9 листопада 1953 року Камбоджа проголосила незалежність. Сіанука проголосили національним героєм. У 1955 році він зрікся престолу, щоб очолити уряд, а із 1960-го знову став главою держави із титулом принца. Під час війни у В'єтнамі Сіанук дотримувався нейтралітету, фактично дозволивши в'єтнамським комуністам використовувати територію Камбоджі для транспортування озброєння. Хоча він не заперечував проти американських ударів за умови відсутності жертв серед камбоджійців. Публічно ж засуджував бомбардування, які попри це тривали. Друзі, 70% наших глядачів не підписані на наш YouTube канал. Ви допоможете у поширенні економічної свободи в Україні вашою підпискою на ціну держави, лайком цього відео та коментарем під ним. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Під час візиту до Пекіна у 1970 році Сіанук був повалений у результаті військового перевороту на чолі із прем'єр-міністром генералом Лон Нолом за підтримки проамериканської частини тодішнього уряду. Лон Нол став головним ідеологом і провідником березневого перевороту 1970 року. Проголосив повалення монархії та Кхмерську республіку. А у 1970-72 роках був її прем'єр-міністром, а від 1972 до 75 року – президентом. Він вимагав виведення в'єтнамських комуністів з країни, які облаштовували свої бази на території Камбоджі, коли американські війська їх витіснили. Проте правив він недовго. Скинув його Сало Цар, більш відомий як Пол Пот, який очолював комуністичну партію Кампучі. У ті часи Камбоджа вважалася колоніальною назвою, тому червоні Кхмери, як представники водночас націоналістичного руху, були проти її використання. Сам Пол Пот народився у сім'ї багатого фермера і здобув освіту в одній з найкращих шкіл Камбоджі. У 1949 році він прибув до Парижа за академічною стипендією. У Парижі Пол Пот приєднався до Cercle Marxiste, дослівно «круг марксистів», а через кілька місяців вступив до PCF – французька компартія. Перемога компартії Китаю в громадянській війні вразила Пол Пота. Здавалося, що за комунізмом майбутнє. Погляди Пол Пота були натхненні культурною революцією Мао Цзедуна в Китаї. Сало Цар навіть особисто зустрічався із Кан Шеном, головою таємної поліції Цзедуна та одним із головних організаторів червоного терору у Китаї. Між червоними Кхмерами та урядом Лон Нола розпочалася громадянська війна. 27 січня 1973 року підписано Паризьку мирну угоду, за якою американські війська покидали В'єтнам. До цього часу усі сухопутні бойові частини вже були виведені, і в країні залишалося 24 тисячі американців. Виконуючи підписану угоду, 29 березня того ж року США завершили виведення своїх військ із Південного В'єтнаму. Цим самим зменшилася й підтримка Лон Нола, яка обмежувалася переважно фінансовими та продовольчими поставками, що фактично прирекло його на поразку у війні із Кхмерами. Демократична Кампучія. Саме так називали Камбоджу червоні Кхмери. Звісно, від демократії тут була тільки назва. На ділі ж їхній період можна було назвати однією з найгірших диктатур за історію людства. Червоні Кхмери були прихильниками маоїстської ідеології. Їхньою метою було здійснити перехід до комунізму в Камбоджі у найкоротші терміни.
Економічна політика передбачала знищення капіталістів, перетворення робочої сили на рабів та зосередження на швидкому розвитку сільського господарства. Для досягнення цієї мети режим повністю та негайно колективізував сільське господарство, націоналізував усі сектори економіки та впровадив політику самозабезпечення, більш відому як автаркія. Усі активи стали власністю держави, а будь-яка міжнародна взаємодія припинена. Кожне село саме мало виробляти всю їжу, одяг, інструменти, ліки тощо. Камбоджа у понад 5 разів зменшила свій експорт до інших країн і практично повністю припинила імпорт навіть із комуністичними товаришами. Ця нова політика повністю змінила економічну стратегію комуністичного режиму, що стало переходом від зачатків лібералізму до комунізму. Пномпень та інші провінційні міста спорожніли, а міське населення було змушене працювати колективними фермерами у сільській місцевості. Приватну власність повністю заборонили, гроші скасували. Замість них використовувався бартер, люди обмінювали їжу, інструменти та інші речі напряму між собою. Та державний розподіл. Комунальні працівники, яких призначала партія, вирішували, кому, що і скільки потрібно надавати. У період із 1975 по 1979 роки буржуазний клас вважався ворогом держави, а підприємництво зникло. Режим також заборонив усю міжнародну торгівлю, залишивши лише обмежені зв'язки із кількома дружніми комуністичними країнами – КНР та КНДР. Із 1975 року Китай активно підтримував червоних хмерів. Камбоджа отримала значні поставки продовольства, пального, техніки та медикаментів, включно із десятками тисяч тонн рису, сільгоспобладнання, одягу і транспорту. У 1976 році країни підписали таємну угоду про військову співпрацю, згідно із якою Китай постачав артилерію, бронетехніку, радіолокаційне обладнання, транспорт, а також надіслав близько 10 тисяч військових радників. Завдяки цій допомозі армія демократичної Кампучії зросла із 6 до 26 дивізій до кінця 1978 року. Особливою рисою диктатури в Камбоджі було те, що ніхто не знав, хто насправді править хмерами. Лідерів ніхто не бачив та не знав у лице, на відміну від того ж Радянського Союзу, Китай та КНДР, де будували культ осіб їхніх правителів. Кампучією правили так звані брати. Найбільш відомими із них були наступні 5. Брат 1 – Пол Пот, фактичний лідер, прем'єр-міністр демократичної Кампучії. Брат 2 – Нуон Ча, головний ідеолог, другий за впливовістю лідер, відповідав за пропаганду. Брат 3 – Ієнг Сарі, міністр закордонних справ червоних кхмерів. Брат номер 4 – Та Мок, один із головних військових командирів, відомий жорстокістю, мав прізвисько «М'ясник». Ієнг Тіріт, дружина Ієнг Сарі, хоча формально не мала номера. Міністр соціальних справ, відповідальна за внутрішню політику. Режим ліквідував приватну власність та націоналізував усю землю, підприємства, житло, транспорт і ресурси. Селянам заборонили володіти землею, а міське населення примусово переселяли в сільські райони, де створювали колективні господарства. Це призвело до дезорганізації сільського господарства, зниження врожайності та економічного спаду. У 1975 році країна зробила безпрецедентний крок. Гроші повністю скасували, банки закрили, заощадження конфіскували, а будь-яку торгівлю оголосили злочином. Камбоджа перейшла на бартер у 20 столітті, але обмін речами не міг замінити системну економіку. Люди не могли купити їжу, одяг чи ліки. Їх просто не було. Паралельно почалася масова трудова мобілізація. Усі працездатні від підлітків до літніх працювали по 12-14 годин на день у полях або на будівництві іригаційних каналів. Усе вручну, жодної техніки. Робочі плани були нереалістичними, а харчування мізерним. Люди не притомніли від виснаження прямо на полях. Міста тим часом спорожніли. Пномпень, колись жвавий мегаполіс на майже 2 мільйони мешканців, став містом-привидом. Людей евакуювали за наказом, часто під загрозою зброї, до сільських комун. Там колишні лікарі, інженери, вчителі мусили працювати з мотикою, не маючи жодних навичок.
Міська інфраструктура була зруйнована разом із усім освітнім і науковим потенціалом країни. Через неефективну аграрну політику, руйнування ринків і виснаження від примусової праці до 2,2 мільйонів людей померли від репресій, голоду, хвороб та фізичного виснаження. Краще заарештувати 10 осіб помилково, ніж одного винуватого відпустити на волю. Це гасло червоних кхмерів. Саме так виправдовувалися усі масові репресії. Червоні кхмери стратили сотні тисяч інтелектуалів, жителів міст і релігійних діячів. Вони виокремили чамську та в'єтнамську меншини країни, які зазнавали особливих переслідувань. Часто страта відбувалася ударом по голові ззаду. Тіла скидали в братські могили на фермах, поля смерті і відмовляли у кремації, яка є традиційною у буддійському суспільстві. На сьогодні було виявлено понад 388 місць, що містять 19 733 масові поховання. Іронія долі. Червоні кхмери обіцяли звільнити народ Камбоджі від капіталістичного пригнічення і рабства буржуїв, але самі побудували один із найстрашніших в історії людоїдських режимів. Як результат, ВВП країни досяг історичного мінімуму, а економіка стала повністю нефункціональною через відсутність банківської системи та ринкових механізмів. Режим проводив політику очищення суспільства від буржуазних елементів, що призвело до масового знищення освічених фахівців, інтелігенції та професійних робітників. Близько 90% освіченого населення знищили, мільйони людей зазнали катувань і загинули у таборах смерті, зокрема у в'язниці Туол Сленг. Шалених смертей можна було уникнути, якби надійшла міжнародна допомога від зовнішнього світу. Проте червоні кхмери і тут усе обробили. Так, наприклад, якщо імпорт зі Сполучених Штатів у 1974 році становив $137 мільйонів, то у 1976 році це вже було всього $564 тисячі, понад 240 разів. Хочете, щоб про ваш бізнес дізналась якісна, активна і платоспроможна аудиторія? Ціна держави – це єдиний ютуб-канал в Україні, який системно говорить про економіку. Нас щомісяця дивляться понад $500 000 унікальних глядачів, і третина з них має дохід понад $1000. Нам уже довірили свої інтеграції: рекрутингова компанія LobbyX, освітній проєкт «Змінотворці», індустріальний парк «Формація Львів», інвестиційна компанія «Інжур» та інші. Усі доходи від реклами ми реінвестуємо у створення нових відео про те, як зробити з України економічне диво та припинити тиск фіскалів на бізнес. Розміщуючи рекламу на нашому каналі, ви підтримуєте ідеї економічної свободи в Україні. Контакти в описі під відео. Геніальні, звісно, в лапках, реформи Пол Пота призвели до того, що країна була у занепаді. Лідери кхмерів виправдовували невдачу тим, що це все вина В'єтнаму, який ще й підтримав жахливий СРСР. На той час СРСР та Китай почали ворогувати, Китай підтримував Камбоджу, а СРСР – В'єтнам, що було одним із факторів підігріву і так ворожих відносин. В'єтнамці були давніми ворогами камбоджійців у регіоні. 2 липня 1976 року відбулося злиття півночі і півдня В'єтнаму у Соціалістичну Республіку В'єтнам. До речі, у нас є окреме відео про В'єтнам. Чому там перемогли комуністи і чому згодом перейшли до капіталізму, щоб не втратити країну. У 1977 році після деякого затища стався різкий сплеск бойових дій. Червоні кхмери переходили кордон і вбивали мирних в'єтнамських жителів. Найбільша трагедія сталася у квітні 1978 року в селищі Батюк, провінція Андзянг, усе населення якого 3000 чоловік винищили. В'єтнамська армія, краще оснащена і досвідчена, у 1979 році швидко захопила столицю Камбоджі Пномпень, змусивши Пол Пота втекти. Його спроби повернути владу за підтримки Китаю були безуспішними. Пізніше він помер за нез'ясованих обставин. Після падіння режиму створили Народну Республіку Кампучія,
під проводом Хенг Самріна, колишнього соратника Пол Пота, який утік до В'єтнаму. Країна перебувала в руїнах, економіка базувалася на натуральному господарстві, а інфраструктура і людський капітал були майже знищені. Головним завданням нової влади стало забезпечення продовольством. Частково відновили приватне землекористування, збудували іригаційні системи та децентралізували виробництво. Державні підприємства працювали на 10-30% довоєнної потужності. Наприклад, нинішній конгломерат Chipmunk Group бере початок із цього періоду. Продукція часто продавалася за субсидованими цінами або видавалася пайками. Економіка НРК мала 3 сектори: державний, промисловість, торгівля, транспорт, колективний, групи солідарності, аналоги колгоспів, і приватний, ремесла, дрібна торгівля. До 1986 року 97% селян входили до груп солідарності, які формувалися примусово. Через нестачу продовольства Камбоджа залежала від допомоги В'єтнаму, радянського блоку і гуманітарних організацій. У 1988 році промислове виробництво становило лише $20 мільйонів, а частка промисловості у ВВП впала до 5%, проти 19% у 1969. Тоді як сільське господарство зросло до 90%. Більшість заводів або не працювала, або діяла на мінімальній потужності через брак ресурсів, електроенергії і кадрів. 2/3 промислового виробництва забезпечували держпідприємства, решта – кооперативи. Із розпадом СРСР та соціалістичного блоку Камбоджа розпочала економічні реформи. Перехід до ринкової економіки пришвидшили Паризькі мирні угоди 1991 року, підписані представниками 4 камбоджійських фракцій, зокрема Хун Сеном і Нородомом Сіануком, та 19 країн, включно із США, СРСР і Китаєм. Згідно з умовами, Організація Об'єднаних Націй через тимчасовий орган у Камбоджі отримала мандат на відновлення країни. Спочатку пріоритетом стали базові потреби населення – продовольство, ліки, згодом розвиток підприємництва та приватного сектору. Закон про інвестиції 1994 року надав пільги іноземним компаніям, зокрема податкові канікули до 8 років. У 1992 році створили Міжнародний комітет із реконструкції, який надалі став консультативною групою. Донори надавали фінансування в обмін на реформи. Завдяки цьому Камбоджа поступово відмовилася від командної економіки, посилила експорт і зменшила бюрократію. У 1988 році ВВП Камбоджі зріс на 9,8%. Відновлення економіки почалося з активізацією діяльності ООН. У цей період сільське господарство забезпечувало трохи більше половини ВВП. Сектор послуг – близько 33%, а промисловість – 15%. Державну монополію на зовнішню торгівлю скасували у 1987 році, а закон про іноземні інвестиції набув чинності у 1989, що дозволило приватним компаніям займатися зовнішньою торгівлею. Попри невеликі успіхи у реформуванні, макроекономічний баланс країни залишався нестабільним через такі фактори. Зниження доходів держави через зростання вартості товарів і послуг. Ціни на товари росли, статки громадян не встигали за ростом цін, що призвело до зменшення купівельної спроможності і зниження доходів у бюджет. Скорочення гуманітарної допомоги та кредитів від Радянського Союзу, який до цього із 1979 року надавав грантів на суму 284 мільйони рублів. Для порівняння, вартість будівництва середнього за розміром заводу чи фабрики в СРСР коштувало 10-20 мільйонів рублів, а великих об'єктів, як електростанція, від 50 до 100 мільйонів рублів. Ну і висока інфляція через друк грошей для фінансування бюджетного дефіциту. Як наслідок, інфляція зросла із 70% у 1989 році до 200% у 1992 році. У 1993 році рівень інфляції стабілізувався за рахунок скорочення бюджетного дефіциту. Дефіцит скоротили за рахунок фіскальної реформи. За соціалістичного режиму стандартного оподаткування не існувало.
через що у 1990-1993 роках загальні доходи становили лише від 4 до 6% ВВП, тоді як видатки на 4-5% більшими. Доходи збільшили за рахунок більшого мита на нафтопродукти, які поступово зросли від 3-5% до 50% за період із 1992 до 1994 років, а також загальний податок на імпорт, який запровадили у 1993-му. Доходи в бюджет у 1994 році завдяки цьому становили 9,5% від ВВП. Проте попередні роки гіперінфляції підірвали довіру населення до національної валюти, що спричинило постійну доларизацію економіки. Паризькі мирні угоди 1991 року передбачали проведення виборів і припинення бойових дій. Однак червоні кхмери не повністю їх дотримувалися. Вибори 1993 року під егідою ООН призвели до створення коаліційного уряду між консервативно-монархічною партією Національний об'єднаний фронт за незалежну нейтральну мирну Камбоджу, Нородома Сінука, майбутнього короля країни, та Народною партією Камбоджі, очолюваного Ранарідом, син Сіанука, та Хун Сеном. Країна стала конституційною монархією, але фактична влада зосередилась у руках Хун Сена. У 1997 році він здійснив переворот, після чого остаточно утвердив свою авторитарну владу. Частина червоних кхмерів здалася до 1999 року, а деяких лідерів судили за злочини проти людяності. Вибори 2003 року закінчилися тривалими переговорами, результатом яких став новий коаліційний уряд під контролем Хун Сена. У 2013 році опозиція об'єдналася з партією національного порятунку Камбоджі і набрала популярності, здобувши значні успіхи на виборах 2017-го. Це призвело до репресій з боку влади. Лідера партії порятунку Кем Сокха заарештували. Партію розпустили, а її членам заборонили участь у виборах, остаточно зміцнивши авторитарний режим. З метою стимулювання економіки уряд запровадив податкові пільги на імпорт проміжних товарів, а також на експорт проміжної продукції. У 1999 році Камбоджа стала членом зони вільної торгівлі країн Асоціації держав Південно-Східної Азії, а згодом у 2003 році Світової організації торгівлі СОТ. Членство у цих організаціях зобов'язувало Камбоджу до подальшої лібералізації торгівлі товарами та послугами, а також капіталу. Прямі іноземні інвестиції відігравали важливу роль у створенні виробничої бази, особливо з метою використання торговельних можливостей на розвинених ринках. Потік інвестицій зріс із лише 124 мільйонів у 1993 році до 520 мільйонів у 2009 та понад $1,5 мільярдів у 2012 році. Багато державних підприємств було ліквідовано або приватизовано, і лише економічно життєздатні підприємства продовжили функціонування. Серед закритих держпідприємств була авіакомпанія Royal Air Cambodge, Kampuchea Airlines. Серед проданих був млиновий завод, приватизований у 1991 році за $450 тисяч. Механічні заводи номер 2, 4, 7 та 9 за цінами від 155 до $440 тисяч. Виробництво батарей за $80 тисяч, мила на $85 тисяч та багато інших. Загальна сума від приватизації склала понад $26 мільйонів. За останні десятиліття Камбоджа пережила потужне економічне зростання. Середньорічні темпи зростання ВВП становили понад 8% між 2000 і 2010 роками та приблизно 7% із 2011 року. Основна частка зростання припала на сектори туризму, виробництва одягу, будівництва та нерухомості, а також сільського господарства. Близько 700 тисяч людей, більшість із яких жінки, зайняті у швейній та взуттєвій промисловості. І ще 500 тисяч камбоджійців зайняті у туристичному секторі, а ще 200 тисяч людей у будівництві. Туризм продовжує стрімко розвиватися. У 2007 році кількість іноземних туристів перевищила 2 мільйони на рік, а у 2017 році 5,6 мільйона відвідувачів.
Гірничодобувна промисловість також привертає певний інтерес інвесторів, і уряд рекламує можливості для видобутку бокситів, золота, заліза та дорогоцінного каміння. Камбоджа залишається однією з найбідніших країн Азії, а довгостроковий економічний розвиток залишається складним викликом, який гальмують поширена корупція, обмежені людські ресурси, висока нерівність доходів і погані перспективи працевлаштування. Станом на 2025 рік Камбоджа серед усіх країн Південно-Східної Азії за ВВП на душу населення у поточних цінах краща лише за комуністичний Лаос та М'янму. За даними Азіатського банку розвитку, у 2019-му, це останні доступні дані, відсоток населення, яке живе у бідності, склав 17,8%, а у 2014-му він був 13,5%. Понад 50% населення країни молодше 25 років. Населенню бракує освіти та виробничих навичок, особливо в бідній сільській місцевості, де також відсутня базова інфраструктура. У 2016 році Світовий банк перевів Камбоджу до категорії країни з доходом нижче середнього через стабільне економічне зростання. Це зменшило її право на міжнародну допомогу, змусивши уряд шукати нові джерела фінансування. Країна занадто сильно залежить від міжнародної допомоги. Якщо у 2002 році вона складала 101,3% від державних видатків, то потім поступово почала падати. Найнижчий рівень залежності був 22% від усіх державних видатків. Однак далі почала знову зростати. Станом на 2021 рік цей показник складає 27,5%. Основні донори – це Японія, Азійський банк розвитку та США. За ці гроші фінансується майже все – від охорони здоров'я та освіти до енергетики та сільського господарства. Структура експорту країни є доволі однобокою. Тривалий час після повалення режиму комуністів домінуючим товаром на продаж за кордон був текстиль у країни Європейського Союзу та США, що робило економіку країни вразливою. У 2017 році на текстиль припадало 60% усього експорту країни. Потім його частка почала падати до 41% у 2023 році. Сьогодні ж текстиль разом із взуттям та виробами шкіри займають понад 57% експорту Камбоджі. США та країни Європейського Союзу залишаються головними торговими партнерами країни. Високотехнологічна продукція не сильно представлена в структурі експорту. На машини та обладнання припадає 12% експорту, а на транспортні засоби – 2%. Решта – це ресурси та продовольчі товари. Така диспропорція в експорті є наслідком комуністичного терору в економіці. В країні знищили приватну власність, відібрали промислові об'єкти та бездарним управлінням зруйнували, закрили країну від зовнішніх ринків, в тому числі від імпорту іноземних засобів виробництва та технологій. Тому після переходу до ринкової економіки найпростіше було відновити текстильну промисловість, ніж складну промисловість, що вимагає технологій, сучасного обладнання та кваліфікованої робочої сили, яку так само знищили під час червоного терору. В індексі економічної свободи, що складається авторитетним аналітичним центром The Heritage Foundation та виданням Wall Street Journal, Камбоджа посідає 98-ме місце зі статусом переважно невільна, а серед 40 країн Азійського Тихоокеанського регіону була 20-ю між Узбекистаном та Тонгою. Подібний статус раніше мала й Україна, яка лише двічі показувала кращі результати. Основними обмеженнями для економічної свободи залишаються корупція, слабке верховенство права, політичний тиск на суди та непрозоре регулювання. Попри деякі реформи в комерційному законодавстві, бізнес-середовище залишається важким, а дотримання трудового законодавства – непослідовним. Камбоджійська економіка значною мірою залежить від туризму, текстильного експорту та імпорту дорогоцінного каміння. Виступ заступника директора-розпорядника МВФ Міцухіро Фурусави у 2017 році. Попри стрімке економічне зростання останніх десятиліть, Камбоджа усе ще стикається з низкою серйозних викликів, які стримують її розвиток. Перш за все, інфраструктура. У Камбоджі висока вартість енергоресурсів, проблеми з транспортною мережею та досі обмежений доступ до електроенергії. По-друге, важкість ведення бізнесу. Камбоджа поступається більшості країн Південно-Східної Азії, високий рівень корупції та бюрократії. Фінансова система – теж болюча тема. Банки видають кредити шаленими темпами, що
що створює ризики створення кредитних бульбашок. Економіка надто залежить від долара, що обмежує можливості монетарної політики. А ринок житла надто перегрітий. До того ж, лише 13% камбоджійців мають банківські рахунки. Уряд усвідомлює ці проблеми та запроваджує заходи, зокрема програму розвитку промисловості, яка має на меті модернізацію економіки до 2025 року. Молодь Камбоджі відіграє ключову роль у майбутньому країні. Хоча економіка стикається із серйозними проблемами, вони ж і можуть стати можливостями для нового покоління. Потрібно диверсифікувати економіку, зайнятися розвитком доступу до фінансових послуг для більшої кількості людей, підвищити рівень освіти та професійної підготовки, впровадити сучасні технології. Оскільки населення Камбоджі є молодим, а кількість користувачів інтернету сягає 7 мільйонів осіб, країна має можливості для впровадження нових технологічних рішень. Камбоджа, почавши з одного і того ж рівня у 1990 році, що і В'єтнам, відстає тепер від нього. Пріоритет на відновлення інфраструктури. Після закінчення численних конфліктів і тоталітарних режимів Камбоджа сфокусувалася на відновленні основних соціальних і інфраструктурних потреб: житло, охорона здоров'я, освіта, громадські послуги та базова транспортна інфраструктура. Після падіння червоних кхмерів, які скасували приватну власність і знищили усі земельні записи, перед Камбоджею постало складне завдання – відновити правову систему власності на землю фактично з нуля. Згідно із законом про землю 2001 року, земля може перебувати у приватній власності, передаватися та продаватися. Право власності можна отримати шляхом офіційної реєстрації, і уряд докладає зусиль для впровадження систематичної програми оформлення прав власності на землю, особливо у сільській місцевості. Однак на більшій частині території країни досі не існує офіційно оформлених прав власності на землю. Значна частка землевласників мають лише м'які титули, які є менш захищеними і не повністю визнаються судами. Ця правова невизначеність відкриває двері для суперечок, виселення та захоплення землі. Тільки камбоджійські громадяни або юридичні особи, щонайменше 51% власності яких належить камбоджійцям, можуть законно володіти землею. Іноземцям конституційно заборонено прямо володіти землею. Однак існують обхідні шляхи. Серед поширених практик можна виділити наступні: оренда землі на строк до 50 років із можливістю поновлення, створення спільних підприємств із місцевими партнерами, придбання прав власності на поверховість – це із 2010 року, що дозволяє іноземцям володіти квартирами у багатоквартирних будинках вище першого поверху. Найбільш суперечливим питанням у земельному секторі є економічна земельна концесія – ЕЗК. Це довгострокова оренда, часто до 99 років, надана урядом приватним компаніям, у тому числі іноземним інвесторам, для агропромислового розвитку, наприклад, плантацій, лісозаготівлі та видобутку корисних копалин. Заявленою метою концесії було сприяння розвитку сільських територій, залучення іноземного капіталу та модернізація сільського господарства. Теоретично вони повинні були принести робочі місця, інфраструктуру та передачу технологій у бідні регіоні. Однак, на практиці багато концесій були пов'язані із захопленням земель, вирубкою лісів та порушенням прав людини. З місцевими громадянами часто не консультувалися, і вони не мали офіційних прав власності, що робило їх вразливими до примусових виселень. Зокрема, групи корінних народів втратили доступ до споконвічних земель, які користувалися для ведення натурального господарства, культурних практик та збору природних ресурсів. На початку 2010-х років на частку концесій припадало близько 2 мільйонів гектарів, понад 10% загальної земельної площі Камбоджі. Значна частина цих земель була зосереджена в руках кількох політично пов'язаних сімей або іноземних конгломератів, що викликало широкі протести і критику з боку Організації Об'єднаних Націй і навіть країн-донорів. Зіткнувшись із внутрішніми заворушеннями та міжнародним тиском, уряд у 2012 році наклав мораторій на нові концесії та оголосив про
перегляд існуючих концесій. Деякі з них були скасовані або зменшені у розмірі. А для забезпечення безпеки дрібних землевласників було розпочато кампанії з оформлення прав власності на землю. Однак право застосування було непослідовним і неформальні захоплення землі продовжуються. Фундаментальною проблемою залишається брак прозорості, слабке верховенство права та обмежені можливості правового захисту для постраждалих громадян. Як бачимо, ще один спадок комунізму досі не дозволяє країні розвиватися. Замість запровадження рівних прав на землю для всіх охочих, іноземців і місцевих, щоб дало приплив інвестицій, створення робочих місць, запровадили половинчасті дозволи, які не покращують економіку, а лише створюють проблеми. Понад 40 років по тому громади та домогосподарства, які найбільше постраждали від злочинів червоних хмерів, залишаються одними з найбідніших у Камбоджі. У регіонах із більшою кількістю таких поховань домогосподарства частіше потрапляють до найнижчої групи за рівнем багатства. Рівень бідності у селах, де панувала радикальна фракція червоних хмерів, був на 4% вищим, ніж у селах під контролем поміркованої фракції. Глибокі наслідки цих подій пояснюються тим, що освічене населення стало основною жертвою фанатичного прагнення червоних хмерів до егалітарного суспільства. Масові страти інтелігенції та втрачені роки навчання у тих, хто вижив, загальмували розвиток наступних поколінь. Дослідження показує, що десятиліття по тому люди, які зазнали середнього рівня впливу геноциду, у середньому отримали на 1,8 року менше освіти, ніж могли б. Вони також частіше працюють у сільському господарстві, а не в промисловості чи офісах. Найбільше ці наслідки відчутні в сім'ях, які втратили родичів через репресії режиму. Поблизу колишніх в'язниць червоних хмерів також спостерігається вищий рівень бідності. Ці довготривалі наслідки є серйозним застереженням для сучасної влади. Народна партія Камбоджі, яка керує країною, заборонила опозицію, закрила незалежні медіа та переслідує активістів. Економічний розвиток Камбоджі міг би бути іще сильнішим. Пам'ятати минуле, але дивитися в майбутнє. Близько 2 мільйонів людей, майже чверть населення, було вбито в період із 1975 по 1979 роки під час спроби червоних хмерів здійснити великий стрибок уперед. З моменту падіння цього комуністичного режиму відновлення Камбоджі вражає. За останнє десятиліття середній річний зріст економіки становив 5,5%. Проте наслідки геноциду досі відчуваються. В Україні досі популярні ліві рухи, зокрема соціалістичні, як серед старшого покоління, так і поміж молоді. Українцям теж варто пам'ятати жахи соціалізму, які тривали 70 років, і постаратися ніколи не приводити до влади політиків-соціалістів. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.